презентую вам оце кросівки жіночі та чоловічі бренду Крівіт, Есмара, а також є Ліберджі. Ось така моделька бренду Ліберджі. Вона йде без шнурків, просто як іде на резинці. Есмара. Така ще є цікава моделька. Крівіт жіночі. Це есмара теж, де на таких липучках, що фіксує розмір ноги. І чоловічий крівіт. Чоловічих буде 5 одиниць в лоці, 5 пар розміру від 41 по 44. А жіночих кросівок буде 13 пар розміру від 36 по 41. Загалом в лоті буде 18 пар кросівок, вартість такого лоту 5930 гривень. До речі, вони виготовлені з текстилю і собі вартість однієї пари кросівок всього 329 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!